Вітаємо команду Вікторія ЛНС. Виграли в першому матчі на міжнародному турнірі в команди «Благодать». Емоції після гри та враження від початку? Емоції були дуже великі, тому що ми взагалі не тренувалися на, скажімо, у спортзалі. Звичайно, так граємо більшість на штучному полі. І емоції, як бачите, ці вболівальники були дуже великі. Дуже приємно, що виграли перший матч. Що скажете по арені, де знаходимось, які враження від арени, від початку? Скажімо так, перший раз ми були на цій арені, після вчора ми тренувалися тут один раз, але враження дуже шикарні, можу сказати так, що дуже такі арені, може, не знаю, в Закарпатті де ще, може, в Закарпатті десь, але це дуже дякуємо цим, хто построїв цю арену, але це дуже класно. Дякую. Дякую вашій команді і успіху в наступному матчі з командою з Румунії, з Лагуною. Дякую.